На календарі 13 березня. Вітаю! В ефірі вечірній випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Яна Шершун. І далі ви дізнаєтесь про таке. Сутички по-закарпатськи. Карпатська Січ проти активістів. Ґрунтовий сув. Ліквідація наслідків. Урочистості в краї. Дні Чехії та Словаччини. Поповнення в рядах. Нові патрульні. Подих весни. Виставка картин. Бойовики знову обстріляли позиції ЗСУ. Минулої доби російські окупаційні війська неодноразово порушували умови безстрокового припинення вогню, здійснивши 5 обстрілів позицій українських захисників. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Внаслідок ворожого вогню 2 українських воїна зазнали поранень. Військовослужбовців доставлено до військово-медичних установ та надано медичну допомогу. Вчора в Ужгороді, в центрі міста, бурхливо з'ясовували стосунки. Представники Карпатської Січі та активісти під носом у поліції Закарпаття влаштували розбірки. Хто рука Кремля? Слава Україні! Хто рука Кремля? Тут твоє зборище! Тут твоє зборище, ти генеральний! Тут твоє зборище, ти генеральний! Ми тебе не писай, куди скоро прикрию! Закрий рот! Закрий писок, ти! Гівно! Це вже активісту ти дестабілізує! Такий переполох стався вчора близько 17-ї години просто біля стін обласної поліції. Такі собі розбірки сталися між представниками організації «Карпатська Січ» та активістами Олександром Пересоляком та Ларисою Ступак. Скільки всього тут осіб, важко підрахувати. Окрім самих сторін конфлікту, присутні і патрульні та керівництво поліції. Глибочі за патріотами, за націоналістами. Голова Карпатської Січі Тарас Деяк звинувачує протилежну сторону у роботі на агресора. Ми патріоти, учасники бойових дій, спортсмени краю, ми є громадськість цього міста, ми хочемо змін. Сутички тривали близько години. Сам Олександр Пересоляк у день розбірок на своїй сторінці у Фейсбук написав, що унаслідок такого з'ясування справ отримав тілесні ушкодження. Спричинили на мене напад із нанесенням тілесних ушкоджень. Це хуліганство відбувалося перед працівниками поліції та перед УВД. В Ужгороді стає небезпечно. Зараз у міськвідділі пишу заяву. А вже сьогодні телефоном пояснив, що отримав забої м'яких тканин обличчя. Висловився стосовно звинувачень та запевняє про погрози та переслідування. Чого не на Обаму? Що я маю коментувати? Якщо я є до мене якісь претензії, я можу спростувати ту подію, яка фізично є в просторі, якийсь доказ про неї є. Я можу прокоментувати, що 20 працівників Карпатської Січі зараз за мною по городу бігають. Оце я можу прокоментувати і надати докази цьому. Переслідують моїх друзів, моїх знайомих, активістів переслідують, погрожують. Сама сутичка тривала близько години. Уже ближче до вечора стало мирно та спокійно. Станом на 19-ту біля поліції залишалися, ймовірно, представники Карпатської Січі. Тут і керівник організації на Закарпатті, який виходить з головного управління поліції. Факт розмови з поліціянтами не заперечує. Однак, як довго тривали перемовини та, власне, про що, не розповідає. Більше спекуляцій, ходження по всяким правоохоронним органам, своїми якимись туприлими заявами. Вони того більше робити не будуть. Досить було. У поліції одразу ж нам повідомили, що заворушень не допустили, та що обидві сторони конфлікту звернулися до правоохоронців із заявами. Ті, у свою чергу, вивчають дані справи і тоді даватимуть правову оцінку інциденту. Наразі ми опрацьовуємо всі дані, які в нас є в наявності. В подальшому будемо визначатися з правовою кваліфікацією і взагалі з подальшим розслідуванням. У своїх заявах обидві сторони висловили свої претензії, також запропонували шляхи вирішення цих конфліктів. Наразі триває перевірка їх викладеної ними інформації. Поліція працює в цьому напрямку. Заворушень ми не допустили. До того ж, у цей день ми встигли помітити і представників ОБСЄ. М-студія має ексклюзивні кадри, як спостерігачі йшли у напрямку від головного управління Нацполіції Закарпатській області до свого автомобіля. Але чи були вони дійсно у поліції та, власне, якщо і так, для чого, залишається питанням. Також Тарас Деяк озвучив М-студію свої вимоги та запевнив, що нинішні розбірки не останні. 2018 рік, він стане переломним.
Ми нарешті говоримо своє слово. Ми націоналісти, учасники бойових дій, ми зараз говоримо своє слово. За нами буде правда. Тобто це не остання така акція ваша? Ні. А коли найближчим часом? Будемо анонсувати. Зараз мені важко говорити. І в продовження теми. Безпосередній учасник інциденту, громадський активіст Олександр Пересоляк, ще не може оговтатись від вчорашніх подій. Розповідає, все розпочалося ще 8 березня, коли представники Карпатської Січі під час акції облили фарбою жінок в центрі міста. З цього часу він та ще декілька активістів активно зайнялись діяльністю організації. Після цих таких публічних постів у Фейсбуці, в понеділок, вчора, я, наскільки вже був обізнаний, зранку почалось переслідування активістів. Зрештою, публічні звинувачення на адресу представників Карпатської Січі не залишилися без наслідків. Після інциденту Олександр Пересоляк повідомив про побиття. Написав відповідну заяву в поліцію та звернувся до лікарів, аби зафіксувати нанесення тілесних ушкоджень. Каже, наразі боїться і за власну безпеку. Я дав коментар ОБСЄ. Я подав заяву про злочин після цього. Я йду офіційним шляхом, звернувся в травмпункт, зафіксував тілесні ушкодження у вигляді побоїв. Да? Буду рухатись далі в законному руслі і вимагати правоохоронні органи забезпечувати виконання притягнення до відповідальності винних осіб. Причина конфлікту саме в негативних публікаціях щодо Карпатської Січі, підтверджується інша учасниця інциденту, редактор газети «Сила народного контролю» Лариса Приходько. Через стан здоров'я зустрітися з нею не вдалося. Однак остання в телефонному режимі запевняє, саме через матеріали, висвітлені в соціальних мережах, змусили представників Карпатської Січі іти на радикальні методи. В правоохоронних органах кажуть, наразі звернення вивчають, після чого в разі виявлення порушень буде відкрито провадження. Однак адміністративне або кримінальне поки що поліції не знають. Поліція наразі проводить перевірку. Обидві сторони звернулися до правоохоронців з відповідними заявами, у яких виклали суть своїх претензій та повідомили шляхи їх вирішення, як можна владнати цю проблему. Наразі поліція з'ясовує всі обставини, ми проводимо перевірку, встановлюємо всі причини інциденту. Якщо у діях цих громадських організацій будуть виявлені якісь порушення, то в майбутньому ми зможемо говорити про відкриття кримінальних справ чи адміністративних справ. Україна стане однією з ключових тем для дискусій під час засідання Ради ЄС на рівні міністрів закордонних справ, яке відбудеться 19 березня в Брюсселі. Про це йдеться в порядку денному на офіційному сайті Ради ЄС. Міністри закордонних справ обміняються думками щодо України. Верховний представник Фредеріка Могеріні доповідатиме міністрам щодо свого візиту до Києва 11-12 березня. Йдеться в порядку денному. Зазначається, що міністри також мають обговорити останні події, зокрема ті, які стосуються процесу реформ в Україні. На Закарпатті в середу 14 березня перевірять системи оповіщення цивільного захисту. Буде залучено всі засоби доведення інформації – електричні сирени, гучномовці, дротове мовлення. Слід пам'ятати, що всі сигнали, котрі будуть передаватися у цей період в ефірі радіомовлення та через гучномовці, розміщені у місцях масового скупчення людей – вокзали, школи, місця громадського відпочинку тощо, а також сигнали електросирен, розміщених на територіях підприємств та організацій, є навчальними. В управлінні цивільного захисту ОДА нагадують, уривчасте звучання електросирен означає «Увага всім!». Почувши їх звучання, необхідно увімкнути канал обласного телебачення, радіомовлення, дротове або ефірне для прослуховування повідомлень, котрі передаються, і діяти відповідно до озвученої інформації. Ліквідували наслідки обвалу. На Тячівщині розчистили автошлях від багатотонних кам'яних брил, що відвалились від скелі і перекрили рух автотранспорту. Нагадаю, сталося це вчора вранці між селами Нересниця та Ганичі. Побували на місці події і наші журналісти, тож далі більше. Самого ранку понеділка проїзд на автошляху обласного значення Тячево-Чорнодубове був заблокований. Обвал гірської породи стався на ділянці між населеними пунктами Нересниця та Ганичі. Через сходження силового потоку на дорогу тимчасово перекрили рух автотранспорту. Це надранок сталося біля 6-ї години. Обірвалися камені і повністю перекрили рух автотранспорту. Повідомили міліцію, повідомили надзвичайників і силами райавтодору.
Два екскаватори зробили тимчасовий проїзд. Розчистити заблокований автошлях дорожнім службам вдалося лише частково. Аби уникнути заторів, рух автомобілів регулювали правоохоронці. Багатотонні шматки гірської породи відкололися від скелі рано вранці. Зазвичай у цей час траса майже порожня, тож, на щастя, обійшлось без жертв та травмованих. Місцеві кажуть, ділянок, де дорога проходить, впритул до схилів є кілька. Втім, досі випадків такого масштабного сходження кам'яної породи не траплялось. Невеликі камінюки падали, але не було такого масштабу. Це треба науковцям, це ми про це не можемо сказати точно. Треба досліджувати, робити висновки. Це порив камінь, нас називають його мелайник, тріщини, вода заходить в тріщини, мороз розриває каміння при потеплінні. Він відділяється і падає. Аби розчистити автошлях повністю і забезпечити безперешкодний проїзд, довелось залучати спеціальну техніку. Це специфічна техніка, якої практично в районі немає. Це є гідромолот, який силою гідроудару може розбивати камінь і тим чином подрібнювати великі куски на менші, вже можливість тоді їх переносити, перекидати є значно простіше. Кам'яний обвал, гідромолот та екскаватор розчищали протягом кількох годин. І вже з настанням сутінків проїзд повністю розблокували для автівок. Міжгірська РДА з новим очільником. 6 березня Геннадій Москаль подав позов до окружного адмінсуду Києва на Кабінет міністрів України, який всупереч положенням комісії з питань вищого корпусу державної служби більше 5 місяців не подавав у адміністрацію президента матеріали щодо призначення Василя Юрика на посаду голови Міжгірської РДА. Внаслідок цього високогірний район тривалий час залишався без повноцінного керівника. Василь Юрик виграв конкурс на вакантну посаду голови Міжгірської РДА ще 31 жовтня минулого року. 12 березня президент України Петро Порошенко підписав розпорядження, згідно якого головою Міжгірської районної адміністрації Закарпатської області з 14 березня 2018 року призначено Юрика Василя. Працівники Мукачівського відділення поліції встановлюють місцезнаходження 15-річної жительки Мукачівщини Вікторії Сурмай. Дівчина 8 березня пішла з дому і не повернулась, інформує відділ комунікації поліції Закарпатської області. Правоохоронці з'ясували, що школярка останні кілька днів гостювала у своїх родичів в селі Великі Лучки Мукачівського району. 8 березня вона вийшла з будинку і не повернулась. Телефонний зв'язок з нею відсутній. Її прикмети – зріст близько 1,60–1,65 м, середньої тілобудови, волосся довге, чорне, очі карі. Була одягнута в рожеву балонову куртку з капюшоном, джинси синього кольору, чорні черевики. Поліція звертається з проханням до всіх, хто володіє будь-якою інформацією, яка допоможе у пошуку неповнолітньої, повідомляти на телефон 102 або Мукачівське відділення поліції. Фактична інфляція в Україні в лютому в річному вимірі виявилася трохи вищою за прогноз, опублікований в інфляційному звіті Національного банку України за січень 2018 року. Про це йдеться в коментарі НБУ щодо даних Державної служби статистики України про сповільнення споживчої інфляції в лютому в річному вимірі до 14% з 14,1% місяцем раніше. Нацбанк зазначив, що це зумовлено насамперед більш істотним, ніж очікувалося, подорожчанням сирих продуктів харчування і палива. У дитсадках Мукачева працюватимуть 13 інклюзивних груп. Рішення про організацію інклюзивних дошкільних груп у Мукачівському дошкільному навчальному закладі номер 33 та Мукачівському навчально-виховному комплексі загальноосвітня школа 1-3 ступенів, дошкільний навчальний заклад номер 15 ухвалили на черговому засіданні виконкому. Також буде введено по одній ставці асистента-вихователя у ці заклади. Загалом з квітня в садочках міста діятиме вже 13 інклюзивних груп, повідомляють у Мукачівській міській раді.
Верховна Рада спростила процедуру встановлення групи інвалідності. Парламентарі 281 голосом підтримали відповідний законопроект. У разі, якщо особа, яка звертається для встановлення інвалідності, не може прибути на огляд до комісії, за станом здоров'я, згідно з висновком лікарсько-консультативної комісії, огляд чи переогляд проводиться за місцем її проживання вдома, у тому числі за місцем проживання у стаціонарних установах для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю, закладах соціального захисту для бездомних осіб та центрах соціальної адаптації осіб або в закладах охорони здоров'я, в яких така особа перебуває на лікуванні, зазначається у законі. Крім цього, відповідно до закону, особам, які звертаються для встановлення інвалідності з умовленою наявністю анатомічних дефектів, інших необоротних порушень функцій органів і систем організму, у тому числі необоротною втратою верхніх або нижніх кінцівок тощо, а також особам з інвалідністю, у яких строк переогляду настає після досягнення пенсії віку, встановленого статтею 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, відповідна група інвалідності встановлюється без зазначення строку повторного огляду. З початку року понад 17,5 тисяч закарпатців отримали медикаменти за програмою «Доступні ліки». Начальник управління організації лікувально-профілактичної роботи Департаменту охорони здоров'я Ольга Чемет зазначає, що для Закарпаття на реалізацію доступних ліків цього року передбачено більше 32 мільйонів гривень. Область на 1 березня вже отримала близько 5,5 мільйонів гривень і згідно з розпорядженням голови ОДА розподілила кошти між районами та містами краю, а місцева влада – між визначеними на місцях медичними установами. З 22 січня цього року реєстр лікарських засобів, вартість яких підлягає відшкодуванню за програмою «Доступні ліки», розширено до 239 препаратів, з яких 18 – виробників українських і 30 – іноземних. Список безоплатних препаратів вдалося збільшити додатково на 13 найменувань. В новому переліку вже міститься 47 препаратів, що 100% відшкодовуватимуться за державний кошт, тобто пацієнти отримуватимуть ці ліки безкоштовно. За інші потрібно доплачувати. Сума коливається від кількох копійок до кількох десятків гривень. Протягом 2015-2017 років на Закарпатті реалізували 25 проєктів регіонального розвитку. Фінансування здійснювалося за рахунок коштів місцевих бюджетів, Державного фонду регіонального розвитку, грантових коштів, коштів інвесторів та інших коштів, не заборонених законодавством. Зокрема, проєкт покращення інфраструктури закладів освіти області, за результатами реалізації якого створено 1438 додаткових місць у дошкільних навчальних закладах. Станом на початок 2018 року вдалося досягти певних результатів у напрямку покращення умов навчання та виховання, модернізації мережі закладів освіти тощо. Завдяки проєкту «Розвиток інфраструктури закладів охорони здоров'я» покращилася якість надання послуг санаторно-курортного перебування дітей з патологією бронхолегеневої системи та багато інших проєктів. Депутати провалили голосування за зміни до законопроекту про Державне бюро розслідувань. Державний орган вже мав забрати функцію слідства у Генпрокуратури, однак поки лише обрано вище керівництво ДБР. А діюча конкурсна комісія, яка має відібрати працівників для бюро, не здатна швидко набрати ще 1500 працівників відомства. Що ж таке Державне бюро розслідувань? Це правоохоронний орган України, який розслідуватиме кримінальні провадження, де фігурують правоохоронці, судді і найвищі службовці – від міністрів до начальників головних управлінь. В Ужгороді стартував тиждень днів Чехії та Словаччини. За цей час представники двох країн говоритимуть про спільні проекти та досягнення, про спільну історію та культуру. Планується спілкування зі студентами та журналістами. На спільній прес-конференції консули Чехії та Словаччини обговорили найактуальніші питання. Детальніше розкажуть мої колеги. Перший день тижня Чехії та Словаччини в Ужгороді консули обох країн розпочинають із прес-конференції в Ужну. ВУС у свою чергу виступає співорганізатором заходів. Це та сторінка нашої історії, якою ми завжди гордимося. Багато традицій, демократичних, культурних зв'язків були закладені саме в цей період часу. І велику роль в цей період часу зіграла інтелігенція – чеська, словацька, українська, яка разом співпрацювала на цій території. Саме 2018 року виповнюється 100 років з дня заснування Чехословаччини. Століття тому Закарпаття було частиною цієї республіки, а нині консули уже окремої Чехії та окремої Словаччини діляться цікавими та успішними проектами між Закарпаттям нинішнім та цими країнами. Зокрема, співпраця з Височиною, Устецьким та Піддубницьким краями –
Чехії знає кожен на щуток. Це співробітництво проявляється в конкретних проєктах, в конкретних реконструкціях різних школ, наприклад, різних дитячих садків. Думаю, що конкретним проявленням інтереса Чеської Республіки і регіонів Чеської Республіки є також возобновлення чеського лекторату тут в Ужгородському національному університеті. Про сусідку Словаччину годі й казати. Зокрема, за словами генконсула в Ужгороді Мірослава Мойжити, вже є домовленість із консульством Словаччини у Києві про виділення коштів для гуманітарних проєктів на Закарпатті уже цього року. Також він говорить і про ініціативу самих словаків для дітей зі сходу України, які мають змогу безкоштовно відпочивати на території Словаччини. Це ніхто в Словакії не організує, я можу сказати, ні правительство, там, ні президент, ніхто. Це організують просто люди, регіони. Я об этом знаю тільки тому, що прийдуть автобуси на границю і мені просто звонят, пожалуйста, помогите, чтобы они прошли, не ждать долго. Это просто постоянная наша вот такая забота. Цікавить журналістів і не менш актуальне питання входу України до Євросоюзу. Відповідь консула Чехії Павла Печика очікувана і зрозуміла. Україна повинна виконати усі умови вступу до ЄС. Що Україна виконує всі свої завдання, можна сказати. І потім, да, звісно, ми будемо дуже раді зустрічати Україну в європейському обществі. Але Україна повинна виконувати всі свої обов'язки. А поки Україна виконує свої завдання, на Закарпатті дні Чехії та Словаччини тільки розпочалися. За цей час представники обох країн обіцяють цікаві культурно-мистецькі заходи, показ фільмів, спілкування зі студентами УЖНУ та відкриття книг та виставок. Цими днями урочистою присягою на вірність українському народові поповнили ряди патрульної поліції Закарпаття ще 8 новобранців. Впродовж останніх 4 місяців хлопці та дівчата проходили інтенсивне навчання у Львові, після чого отримали свої значки та вже від сьогодні виходять на патрулювання. На урочистій присязі побували й наші журналісти. Особовий склад патрульної поліції вишукуваний на передній лінії новобранці, які невдовзі присягнуть на вірність українському народові. Вірно служити українському народу, дотримуватись Конституції та законів України. Дотримуватись Конституції та законів України. Це вже друге поповнення патрульної поліції цьогоріч. У лютому присягу склали 27 нових патрульних. Цього разу 8 юнаків та дівчат. Наразі особовий штат патрульних укомплектований більше ніж на 90%. Однак, враховуючи поступове розширення територій патрулювання, збільшується і кількість особового складу. Тому набір в патрульну поліцію безстроковий і проводиться надалі. Цей процес не зупинний, він буде тривати. Він триває повсякденно, і набор триває так же само повсякденно. І щомісяця ми плануємо десь збільшувати особовий склад в числі 8-15 чоловік. Новобранці проходили навчання за спеціальною програмою впродовж останніх 4 місяців у Львові. Ну, насамперед, кар'єра в поліції давно мене якось спонукала до себе. Все ж таки, я не зажилась на такий досить важливий крок в своєму житті. Одне хочу сказати, насамперед захищати і робити так, щоб наші громадяни нашої України вірили, нарешті повірили в нас. Багато що навчилися на цих курсах, тому що як 15 тижнів це дають за себе знати. Хоча б була важка, ну все рівно, як кажуть, з того всього щось запам'яталося і, як кажуть, будемо вже вливати в саму роботу. Я ще з 2015 року спостерігав за цим, але так склалися обставини, що я тоді не пішов, вирішив тепер. Також у рамках урочистої присяги за результативні досягнення у роботі кращим патрульним оголосили про підвищення у кар'єрі, тим самим мотивували новачків плідно працювати на благо громадян. У Хусті відкрили колективну виставку. Унікальні роботи, 60 картин найкращих художників з різних куточків області можна побачити у Хуцькій міській картинній галереї. Наскрізна тема всіх полотен – пробудження весни. Бачила експозицію і моя колега Вікторія Василенець.
Для нього життя тісно переплітається з мистецтвом. Писати картини його надихає навколишнє середовище – це все те, що нас оточує. Він сам з Виноградова, але вже 11-й рік поспіль є членом Хустського народного творчого об'єднання «Митець Верховини». У місті Хуст свій, можна сказати, підхід до виставок, до пленерів, тому що тут дуже це розвинуто. І я вважаю, що навіть інші райони нашого Закарпаття, щоб так розвивалися, як активно, так як місто Хуст, тому що тут в малому місті Хуст є, проводили пленери, це міська галерея, пан Йосип Блецька, Валерій Дьордяк і Віктор Чепінець. Це, я вважаю, це дуже так активно і дуже потужно, і це на рівні всієї України знають. Пан Олександр старається не пропустити жодного художнього пленеру в краї. Бере участь у колективних виставках об'єднання. Цього разу презентував свої роботи у виставці під назвою «Подих весни». Мене, як можна назвати, такого натуралістичному, імпресіоністичному напрямку, мене більш цікавлять такі речі, як враження, емоції, побачені від тебе. Ти дивишся, тут в тебе схватило, це моє, і ти стаєш і працюєш. Загалом участь у традиційному картинному вернісажі взяло 30 художників. Усі члени Хустського народного творчого об'єднання «Митець Верховини». Представили вони 6 десятків надихаючих полотен, на яких зображено красу жінки та весни. В нашому об'єднанні є членами практично з усіх куточків області. Є з Тячева, є з Виноградова, є з Мукачева, з Ужгорода, з Сваляви. Є у нас сьогодні, в принципі, 3 дебютанти, то є Жупан Іван, Сливка Мирослава і Пучок Михайло. Молоді художники, тобто юні, не по возрасту, а по мистецтву. То є традиційна виставка, приурочена до Міжнародного жіночого дня. А я думаю, що жіночий день, то є весна, то є начало всіх, жінка, тобто отакі асоціації десь приблизно в мене особисто є. Народне творче об'єднання з року в рік проводить, і з кожним роком в цей колектив вливається все більше і більше нових, молодих, гарних, талановитих художників, які доносять свої роботи. Відрадно те, що з'являється і графіка, і інші види техніки. Також перед присутніми виступило багато талановитих творчих особистостей. І всі як один говорили про жінку та весну у поєднанні, а також її неабияку роль у житті. Мені дуже приємно, тому що це все, як кажуть, наші старі корифеї, наші старі і друзі, Башко Ян, Гайду, то вже такі, знаєте, як кажуть, історія, то вже історія. І молоді багато талантів, дуже видно, дуже красиві роботи. Мені дуже приємно враження. Я все, як кажуть, люблю приходити, дивитися і нові враження, нові, як кажуть, і знайомства. Триватиме весняна виставка до кінця місяця. Це було останнє повідомлення вечірнього випуску, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Оберіг при дорозі, зводять каплицю. Прийом громадян, обговорили права людини. На цьому у мене все. В студії працювала Яна Шершун. Залишайтесь з «Зимстудіо».